Доброго дня. Ну, давайте розбирати дійсно кілька ситуацій. Якщо от ми кажемо, що дійсно розробили там різні плани для різних таких умов. Ну, от, наприклад, давайте найпростішу якусь таку ситуацію спочатку візьмемо. Ми знаємо, що, наприклад, там умовно враг наближає, ворог наближається, кілька кілометрів йому залишається до столиці. Що робити киянам? От так по пунктам будемо розбирати всю цю ситуацію. Давайте почнемо з того, що в першу чергу тут кожна людина для себе вирішує. Ми це ще побачили з зони АТО. Хтось евакуювався, хтось вирішив лишитись, хтось виїжджав власним транспортом, хтось чекав централізованих евакуацій. Я сам був певним чином дотичний, коли, наприклад, під час боїв Хрещеватова, Новосвітлівка виводили, евакуювали людей із зони бойових дій. Ми про це якраз і говоримо, що ситуацій може бути дуже багато. Ми, в першу чергу, коли люди чують підготовка до евакуації, вони собі уявляють щось на кшталт, як нам показували в телевізорі евакуації під час Чорнобильської трагедії. Централізовані автобуси, вивіз. А чому не враховують величезну кількість машин, яка зараз стала, і величезні пробки на трасах, які утворяться від самостійної евакуації людей. І ці пробки, цей трафік також треба буде якось розосереджувати, направляти машини різними напрямками. Це сьогодні величезний пласт роботи. Переважно евакуації, питаннями планування евакуації, за ним займається ДСНС. Але ми також розуміємо, що вони можуть діяти не самостійно, бо можуть бути різні ситуації. Наприклад, евакуація людей прямо із зони бою. Тоді треба буде діяти в злагодженні з певними підрозділами. Або дійсна паніка. Ще от ви сказали ситуацію, ворог під Києвом. А чому ми не реагуємо? От завтра просто новина, що ворог під Києвом, і вже величезні пробки на дорогах, там десь мародерство. Тут також ну, і, до речі, має бути взаємодія багатьох структур. Не боїтеся, наприклад, що ці дороги, виїзди з Києва може обстрілювати ворог, враховуючи, що там тисячі людей рухаються? В тому числі і така загроза. Вона також прораховується. Тому, коли мене запитують, дай от відповідь, який буде план, чекають якусь одну відповідь. От в мене, як людина, яка певним чином до цього дотична, в голові така величезна кількість конфігурацій, але я постійно приймаю участь, ну не те, що приймаю участь, а є свідком цих тренувань з ДСНС і з іншими структурами. Я бачу ці навчання, я бачу ці штабні роботи з розробки можливих таких ситуацій. І я розумію, що ДСНС сьогодні навіть готові більше, ніж суспільство очікує, тому що вони готові дійсно дати результат, незалежно від того, яка б ситуація не відбулася. Але сьогодні це, мабуть, ну, я б сказав, основна тема. До того ж, є не тільки питання евакуації. Ми також розробляються ще питання підтримки критичної інфраструктури в місті. Це водопроводи, електроенергії. Місто має продовжувати жити, навіть якщо десь поруч відбуваються якісь бойові дії. І так само це функціонал структурних підрозділів МВС. Добре, дивіться, ну, ми розуміємо, що відпрацьовуються певні сценарії евакуації з торгових центрів, ще звідкись. От таких масштабних операцій, як ви кажете, за участі і військових, і ДСНС, якось ми не бачимо там під Києвом, в межах столиці. То все ж таки, що робити звичайним людям? Кого слухати? Дивіться, скажу вам власний досвід. По-перше, на останнє питання, кого слухати? Власний досвід з війни. От мене навіть моя родина періодично запитує, от добре, ми там бігли в укриття, в підвал, а як виходити з міста? Я завжди відповідаю саме на питання, кого слухати. Кажу, не суйтесь із підвалу, допоки не побачите військового, поліцейського або рятувальника, який вас зорієнтує, куди йти, коли можна вийти, якими шляхами йти. Тому що якщо вже люди або родина опинилась в умовах бою, то тут треба тільки орієнтуватись на спеціальні служби, які працюють, які знають, де, на якому кварталі б'є, на якому немає, де заміновано дині. Це перший момент. Другий момент, якраз по великих містах відпрацьовується, але переважно воно планується по кварталах, а відпрацьовується на полігонах. Чому? Тому щоб не налякати людей. Ну, ви уявіть собі, якби ми, наприклад, в Києві або в Харкові увімкнули, реально деякі запитують цю систему оповіщення.
Ну, нехай 20-30% населення би все ж таки почули новину, що це буде тривога. А 70% могли би в паніку пасти лише від цього тренування, лише від такої навчання. Відповідно, відпрацьовується планово по місту, а самі навчання, злагодження, спеціальна тактика, спеціальні завдання відпрацьовуються на полігонах. Добре, у рядового складу, наприклад, і молодшого командирського складу є якісь чіткі інструкції на цей випадок? Не тільки в керівництва, а в них? Дивіться, вони зараз пускаються нон-стоп такі інструкції. Наприклад, коли ми почали цим питанням займатися, то виявилось, що дуже багато питань було упущено. Я от приводив приклад цього, здається, міста Лутугіна, це самі ж ДСНС розповіли. Кажуть, 70 пожарів одночасно під час міського бою. І, звичайно, перше, над чим замислився тоді керівник місцевої ДСНС, це пріоритетності. Він вже розумів, в нього немає сили засобів одночасно гасити 70 пожарів. Не розрахована вся система ДСНС міста на такі умови, тому йому треба розуміти, яку будівлю гасити першою, яку другу, яку третю, в пріоритеті. От, наприклад, такого протоколу не було, зараз він розробляється. Деякі протоколи відпрацьовуються на навчаннях і спускається протокол. От рядовому бійцю приходить протокол. В такій ситуації ось твоя послідовність дій, ось твої вимоги обов'язкові. Наприклад, якщо ти виводиш людей з підвалу, вививши, ще обов'язково обійди глянь, тому що хтось може піти в паніку, десь заховатись і не бути загальною натовпом. Ну, це от такий маленький приклад однієї строчки з такого протоколу. Спускаються протоколи, і на полігонах рядових бійців ці по цим протоколам ганяють, щоб вони до алгоритму певного, до рефлексу запам'ятали ці порядки, алгоритми дій. Добре, і момент такий, знаєте, якщо людина нікуди не побігла, ні в підвал, ні в бомбосховище, де рятуватися просто в квартирі під час обстрілу? В першу чергу подалі від вікон. Тому що багато людей страждають під час, якщо це вибух, якщо це навіть дуже сильний хлопок може створити достатню вибухову хвилю, щоб винести вікна. Вибух, він їх виносить як кулі. У вас одночасно тисячі куль літять в вигляді скла по квартирі. Якщо ви бачили в фільмах, часто показували, що під час війни їх скотчем заклеювали або клейкою лентою. Якщо є така можливість, якщо з перших вибухів вони не винесли, тоді це також треба зробити, щоб саме не було розльоту скла. Другий момент, більш у випадку якихось бойових дій, ближче триматись до таких місць, як коридор, так само далеко від вікон. Бо якщо куля навіть якась залетить випадково, то вона може рікошетити по кімнаті. Тому також я не раджу уникати питання укриття. Все одно навіть в підвал спуститись, найближчий підземний перехід. Чим нижче ви будете від рівня землі, тим більше шанс на виживання. Я завжди кажу, на війні немає гарантії виживання, немає місця, яка це гарантує. Є шанси. І правильна поведінка ці шанси збільшує, неправильна поведінка ці шанси зменшує. Якщо ви знаєте пане Кирило, позицію нижче вас... рівня землі, ви збільшите свій шанс. Дякуємо, дякуємо. Сподіваємося, що ці поради не знадобляться, ну, в тому плані, що не дійде до такої ситуації. Радник міністра внутрішніх справ України Кирило Сергєєв тільки що був в ефірі, почули певні поради.